Добрий день. Хочу розповісти про отаку пам'ятну монету Василь Кричевський. Вона вийшла 24 січня 2023 року. Присвячена вона до 150-річчя від дня народження Василя Кричевського. Він був відомий тим, що розробляв дизайн національного герба України, печатки держави та паперових грошей та марок УНР. На аверсі монети зображений орнамент, на фоні зображений орнамент, який розробляв сам Кричевський. Ось так от під кутом та під освітленням його можна спіймати. Просто так його майже не видно. Тобто він тоненький, такий як павутинка. Поверх цього орнаменту зображено дерево життя і напис номіналу 2 гривні. Такий самий напис і таке саме дерево, воно зображене на банкнотах УНР, паперових грошах 1918 року. Ось така цікава монетка. На реверсі монети зображений портрет Василя Кричевського. Зверху справа герб УНР в орнаменті та роки життя Василя. До речі, Дмитро забув пригадати, що на реверсі монети зображений головний фасад будинку Полтавського губернського земства, збудованого у 1903-1908 роках по проєкту Василя Кричевського. Така монетка, в неї гурт рифлений, як можете побачити. Мені монетка подобається, цікавий ось цей орнамент, такий тоненький, наче павутиночка. Тираж монети був 30 тисяч штук, вартість її у банках дистриб'ютора становить 81 гривня, придбати її можна навіть зараз. То в банках вони ще є в наявності. Ось така цікава монетка. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.